Жодного випадку коронавірусу у Закарпатті, як врешті й в Україні, не зафіксовано. На КПП краю продовжують проводити температурний скринінг всіх, хто перетинає кордон. Бригади екстреної меддопомоги та екстреного реагування на поготові. Обласна інфекційна лікарня забезпечена усім необхідним, аби прийняти при необхідності хворих. Одним словом, ситуація щодо поширення інфекції під контролем. Рекомендовано самим слідкувати за своїм здоров'ям. Тобто, якщо особа перебувала на протязі 14 днів в місцях, де зараз, в країнах, де реєструються випадки коронавірусної інфекції, або вона знає, що серед кола її контактних, з тим, з ким вона спілкувається, хтось захворів, можливо, на цей період, або були якісь порушення в стані здоров'я на протязі 2 тижнів, вона повинна, скажімо так, обмежити свої контакти із навколишнім світом, повідомити лікаря свого. Медики радять у телефонному режимі одразу повідомити про будь-які симптоми сімейного лікаря. А той вже вирішить, що робити, адже Міністерством охорони здоров'я розроблено чіткі інструкції та алгоритм дій для запобігання поширенню інфекції. Від 25.02.20 про затвердження та впровадження стандартів медичної допомоги при коронавірусній інфекції. Тут розписано все, що повинні робити лікарі при контакті з таким хворим, вплоть до того, як його розпочинати лікувати і як його лікувати, як розмістити і так далі. Обласна клінічна інфекційна лікарня до зустрічі хворих із такою інфекцією готовилися, і ми, в принципі, готові. Спеціальні бокси не тільки для такої інфекції, як коронавірусна інфекція, для любої особливо небезпечної інфекційного захворювання. Ми готові. Варто додати, специфічного лікування чи профілактики, зокрема вакцини, від коронавірусу немає. Лікування симптоматичне. Для підвищення обізнаності громадян будуть розповсюджуватися у громадських місцях листівки, плакати та інші інформаційні матеріали про хворобу та заходи запобігання їй. Дотримуватися правил особистої гігієни, тобто мити руки, обробляти антисептиком, уникати скупчення великої кількості людей, по можливості не контактувати з тими людьми, які вже мають ознаки будь-якого респіраторного захворювання. Тобто повинні всі здійснювати заходи, як при гострих респіраторних вірусних інфекціях під час сезону захворюваності, який, в принципі, зараз і триває. Тут нічого страшного нема, тому що це інфекція, вона не живе в повітрі, не літає в повітрі. І просто треба запам'ятати, що перш за все особиста гігієна і правильне поводження, звичайно, убереже кожну людину від цієї інфекції. На попередньому брифінгу озвучили обіцянку Міністерства охорони здоров'я відправити на Закарпаття партію тестів на виявлення коронавірусу COVID-19. Проте вони так і не надійшли, так як і не облаштовано місце обсерваторії у медзакладах інших районів краю. Наразі ці питання у процесі вирішення.